Зараз Чехія на наступні півроку прийняла на себе головування в Європейському Союзі. Яке значення саме це головування має для України? Ну, по-перше, це головування, мабуть, буде одним з найскладніших за останні роки, можливо, десятиліття взагалі для Європейського Союзу, і Чехія це усвідомлює. І тому для нас дуже важливо, що Чехія спромоглася дуже швидко адаптувати свої пріоритети, які вона готувала вже досить давно. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії, вони адаптували це до нових умов. І Україна стала основним пріоритетом чеського головування. Тобто, що значить Україна? Це і взагалі безпека в Європі, і відбудова України повоєнна. Чехи не збираються чекати, поки, скажімо, війна закінчиться. Вони готові уже зараз активно включитися і координувати роботу Європейського Союзу на цьому напрямку. І роботу не лише Європейського Союзу, а я б сказав і усього світу, оскільки Європейський Союз, в якому головуватиме Чехія, логічно відіграватиме ключову роль у переговорах щодо повоєнної відбудови України, про збір коштів для цього і так далі. За вашою оцінкою, наскільки ефективною є військова допомога, я маю на увазі військовим обладнанням, з боку Чеської Республіки для України в ці часи? Ну, вона є взагалі неоціненною, я б сказав, тому що вона прийшла тоді, коли вона нам була найбільше потрібна. Тобто, взагалі, чехи почали нам надавати деякі боєприпаси ще у січні. А одразу ж після того, як Росія почала свою повномасштабну агресію, буквально через день чехи почали масово нам надавати військову техніку, боєприпаси, зброю. І якийсь час вони навіть входили в п'ятірку тих, хто нам надає допомогу найбільше. Більше того, я хотів би відзначити, що ми, як посольство, відкрили спеціальний рахунок для того, щоб з нього купувати зброю. Так от, чехи нам перевели 50 мільйонів євро за ці 4 місяці. Тобто, фактично, це і прості люди, це і фірми, які деякі компанії нам переводили по 4 мільйони євро, наприклад. Тому ми маємо ще врахувати і це, те, що звичайні люди, громадськість, брала участь у фінансуванні придбання нашим посольством зброї, яку ми купували саме у чеських виробників. Пане посол, чи є якась статистика, скільки наших людей вимушено опинилися на території Чеської Республіки після початку російського вторгнення? І я хотів запитати, наскільки реально для нас розраховувати на їх швидке повернення додому? Ну, друге питання, на нього мені важко відповісти, бо все ж таки це буде залежати від безпекової ситуації в окремих регіонах України. Чехія зареєструвала понад 350 тисяч українських громадян, які виїхали з України після російського вторгнення. Скільки залишилося зараз, важко сказати, тому що Чехія не має безпосередньо кордону з Україною і простежити рух людей важко, але за деякими оцінками кілька десятків тисяч вже повернулися додому. Можливо, і більше, ми цього не знаємо. Але тенденція до повернення існує. Я регулярно зустрічаюся з нашими громадянами. І я, наприклад, знаю конкретних людей, які тут були зареєстровані, але потім вирішили поїхати додому. Але, звичайно, це скоріше йдеться про центральну Україну, про Київ, що стосується східних областей, Харків, Маріуполь, звичайно, Херсон, то люди все ж таки поки що залишаються тут. Війна триває вже 5 місяців майже. Чи є якась втома від цієї війни у людей, які приймають наші родини, і, можливо, від того, що все ж таки в Чехії знаходиться велика кількість українських біженців? Ну, по-перше, я маю сказати, що вихідна позиція підтримки, вона була надзвичайно висока. За деякими опитуваннями, в перші дні, в перший місяць
тут підтримка була десь 95% взагалі України і прийому українських біженців. Тому, звісно, з такої високої планки підтримки, звичайно, що з часом підтримка буде падати, і ми вже відчуваємо, деякі політичні сили навіть починають тут в Чехії говорити, що ось українцям все, а наша, коли ж ми нашим громадянам будемо допомагати і так далі. Це є, але я впевнений, що це дуже незначна кількість чеського населення. Переважна більшість, вони прекрасно розуміють, що вирішити все це, що зараз відбувається, не можна дуже швидко. І багато людей мені просто говорять, ми готові терпіти стільки, скільки треба, ми готові допомагати українським громадянам стільки, скільки це знадобиться, і ми готові допомагати, щоб Україна мала зброю, якою воювати, скільки треба. Тому я не скажу вам в процентах, але звичайно, що переважна більшість чеського суспільства Україну однозначно підтримує. Останнє питання з мого боку. Якою в вашому баченні може бути наша перемога? Ну, моє бачення, я думаю, не буде відрізнятися від бачення всіх українців. Наша перемога – це відновлення контролю України над всіма нашими територіями, які сьогодні окуповані. Включаючи Крим, напевно? Звісно. Мабуть, оце є перемога, але і інша сторона перемоги – це забезпечення такої ситуації, щоб така агресія більше ніколи не повторилася. І це вже справа для дипломатів, для того, щоб були отримані відповідні гарантії і так далі. Але те, що перший крок до перемоги – це, звісно, звільнення наших територій. Дякую вам, пане посол. Дякую вам.